Це Крістоф Роканкурт. Відомий французький шахрай, який нещодавно вийшов із в'язниці. Крістоф живе на широку ногу, зупиняється в найрозкішніших готелях та розкидається грошима. Пересувається виключно на власному гелікоптері та живе у величезному будинку в елітному районі Беверлі-Хіллз. Його супутниці – найпопулярніші моделі Playboy, а серед голівудських приятелів – зірки Мікі Рурк та Жан-Клод Ван Дам. Що можна помітити у аферистів? Вони створюють красиву, привабливу оболонку. Це дорогий одяг, котрий викликає довіру. Це правильна вимова, це знання мов. Це створення антуражу, зовнішньої оболонки, яка приваблює людей. На мене подивишся, одразу видно, людина кримінальна. А там насправді все навпаки. Він може бути мало не Бред Піттом, симпатягою таким. Він буде сама вічливість, дуже чемним, і ніяк його не запідозриш. Проте звідки з'явився Крістоф та чим займається насправді? Довгий час не знало навіть його найближче оточення. Аферист настільки майстерно створив собі образ мільйонера, що ніхто і не здогадувався, що усе це повна маячня. Та хто ж насправді цей чоловік? Та як йому вдалося завоювати довіру небожителів із Голлівуду? Аферисти хочуть перш за все завоювати вашу довіру. Тому вони використовують психологічні прийоми, котрі привертають до них співрозмовника. Крістоф Роканкурт представляється родичем нафтового мільярдера Джона Рокфеллера. Аферист чіпляє на гачок голівудських зірок, обіцяючи їм нагороди в кіноіндустрії. Жан-Клод Ван Дамму пообіцяв 40 мільйонів доларів на новий фільм. За схожою схемою зблизився із Мікі Рурком. Зірки навіть не здогадуються, що веселий та харизматичний Роканкурт використовує їх для знайомства зі справжніми фінансовими магнатами. Шахрай з легкістю видурює у багатіїв гроші, начебто на прибуткові інвестиції. Все, що відбувається з зірками телешоу, дружба – це завжди додає рейтингу. Якщо у мене є в товаришах дуже відома особистість, те, що я з ним знайомий, мені буде легше домовитися про якісь справи. Магія вигаданих багатих родичів та фото з зірками роблять свою справу. За одну вечірку Крістоф міг видурити мільйон доларів. Як йому вдається роками ошукувати найбагатших та найвпливовіших людей Америки? Це вміння, це хороший акторський талант, це віра в себе, це професійні люди. Я насправді захоплююся такими людьми. Я не можу сказати, що я поважаю аферистів, але це професія. Крістоф Роканкурт народився 1967 року в невеличкому рибальському селищі на півдні Франції. Мати була повією, а батько – агресивним пияком. Тож не дивно, що непосидюча дитина дуже швидко стала для батьків зайвою і п'ятирічного Крістофа віддали до притулку. Саме там він вирішив, що бідняцьке життя не для нього. І у 18 юнак тікає в Париж. У столиці його неймовірне прагнення розбагатіти лише міцніє. Але як? Адже нічого путнього робити Крістоф так і не навчився, спеціальності не здобув. Тож і не дивно, що єдиний шлях, який обрав юнак, був не зовсім чесним. А всі його методи заробітку стають кримінальними. Крадіжки, підробка банкнот і навіть нальоти на магазини. Відсидівши 5 разів у в'язниці, Крістоф зрозумів, що такими методами багато не заробиш. Тому він збільшує масштаби своїх справ і починає продавати нерухомість, якої не існує. Більшість психологів сходяться на тому, що саме важке дитинство і змусило його стати винахідливим аферистом. Є схильність, трагічна історія, котра була раніше у дитинстві, котра буде стимулювати людину або бути аферистом, або бути правильним. Своїми аферами Роканкурт заробив близько 40 мільйонів доларів. Утім, уже 2000 року знову потрапляє до в'язниці. Але виходить під заставу і тікає. Декілька років про Крістофа немає жодної звістки. Він розумів, що його шукають не лише у США, а у Європі, Азії та навіть Африці. Виявляється, шахрай змінив ім'я. Але замість того, щоб залягти на дно,
продовжив шукати нових жертв. Уже за рік на канадському гірськолижному курорті під час чергової афери його все ж таки схопили. Роканкурт отримує 6 років позбавлення волі. Потрібно 1-2-3 мільярд. Далі. Навіщо в тебе вже є, а він не може зупинитися? Це просто для нього наче підтвердження статуса. Йому все мало. Під час ув'язнення Крістоф Роканкурт пише 2 біографічні книги, які стають бестселерами у Франції. Тисячі фанатів зустрічають його біля аеропорту після звільнення. Здавалося б, життя починає складатися якнайкраще. Є свобода, гроші, слава. Проте Роканкурту цього замало. Режисерка Катрін Брея пропонує Крістофу знятися у біографічній стрічці про його кримінальне життя. Крістоф начебто погоджується. Проте виманює режисерки $650 тисяч авансу, а потім зникає. Суд виніс черговий вирок – 16 місяців ув'язнення. Відбувши цей термін покарання, Крістоф раптом з'являється на червоній доріжці Каннського кінофестивалю. Він супроводжує голівудську акторку та модель Наомі Кембл. І це при тому, що жінка знає, хто такий Роканкурт та про його кримінальне минуле. Саме цей вчинок Наомі призвів до того, що її засуджували і довгий час ігнорували усі світові агенції та продюсерські центри. Чи покінчив аферисти з кримінальним минулим сьогодні, перебуваючи на волі, невідомо. Проте сам Крістоф заявляє, що ані скільки не шкодує про свої вчинки. Бо ж кожна його жертва сама платила за свою довірливість. 2016 рік. Найпопулярніші світові моделі та зірки шоу-бізу – Кендал Дженнер, Емелі Ратаковські, Хейлі Болдуін, Белла Хадід – одночасно публікують у соцмережах фотографії на загадковому пляжі. Усі вони анонсували цими фото грандіозний музичний фестиваль Fyre Festival, який має відбутися на Багамських островах. Проморолик заходу за участі найпопулярніших людей світу поширюється з неймовірною швидкістю. Розкішні моделі плавають на розкішних яхтах, відпочивають на білому піщаному пляжі та купаються у кришталево-чистому морі. Фестиваль рекламували так, ніби це не музичний фестиваль, а елітний курорт з високоякісним обслуговуванням, де можна подивитися виступи артистів Blink-182, Kanye West чи Lil Yachty. Найдешевший квиток коштує $1000, проте це будуть звичайні апартаменти. А от для шанувальників комфорту та елітного відпочинку організатори пропонують екзотичну віллу за $250 тисяч. Неймовірно! Та вже за місяць після початку продажів усі квитки було викуплено. Охочих провести час поряд із моделями і топовими артистами виявилося аж надто багато. Цей фестиваль був на кшталт курорту, куди мали приїхати голівудські зірки і найкращі моделі. І золота молодь, звісно ж, хотіла там побувати. Це було теж вдало продумано і спрацювало на свою цільову аудиторію. За день до початку фестивалю, 27 квітня 2017 року, відвідувачі починають скаржитися, що дістатися казкового острова майже неможливо. Літаки з Майами туди не літають, а тих, хто зумів дістатися до Fyre Festival, чекало розчарування. У це важко повірити. Вони опинилися на майже безлюдному острові посеред звалища брухту, а навколо – лише будівництво. Замість розкішних віл – мізерні намети, з їжі бутерброди у пластмасових коробках. Звісно, зірок там теж не виявилось. Прибувши на цей острів, їм довелося просто їсти хліб, пити воду і ночувати на вулиці при поганій погоді. Для жертв аферистів це стає останньою краплею.
Вони намагаються повернутися додому, проте це виявляється не так просто, як здавалося. Через погані погодні умови відмінили усі рейси. Люди немов опинилися в епіцентрі фільму жахів. Відвідувачів, яким вдалося дістатися аеропорту, запроторили у підсобні приміщення без їжі та навіть води. Якщо це аферисти міжнародного рівня, це створення антуражу, зовнішньої оболонки, котра приваблива для людей. Це бізнесмен Біллі Макфарленд. Саме він організував найскандальніший фестиваль у світі. Геніально спланована рекламна кампанія із топ-зірками зробила свою справу. Шахрай зняв красивий рекламний ролик і спостерігав, як на його кредитну картку надходять мільйони доларів за квитки. Загалом фейковий фестиваль збагатив Макфарленда на 26 мільйонів доларів. Він психологічно розраховував усе до дрібниць. І ось співставив одне й інше. І з допомогою цього заробив стільки грошей. Уже 1 травня на афериста подали до суду та звинуватили у шахрайстві. І зрештою засудили до 6 років ув'язнення. Утім, навіть це не завадило геніальному шахраю сучасності заробляти мільйони. Тепер за кожне інтерв'ю в в'язниці Біллі вимагає 250 тисяч доларів готівкою. І це не зупиняє журналістів. Вони готові платити величезні гроші за бесіду з унікальним аферистом. Зараз чоловік на піку популярності, а Голлівуд навіть знімає про нього документальні фільми. То що ж це? Невміння організовувати вечірки? Чи геніально спланована афера? Усі б хотіли знати, як він це провертає. І всі його секрети. Тому він зметикував, сидячи в тюрмі, давати інтерв'ю за шалені гроші. І він має дуже великий попит у суспільстві. Афери з зірками шоу-бізнесу виникають усе частіше. Зазвичай їх використовують як жертв або приманку. Проте буває і таке, що самі зірки виявляються шахраями. Кінець 80-х. Німецький поп-гурт «Мілі Ванілі» майже на всіх обкладинках. На їхні концерти мріє потрапити кожен. Тисячні зали по всьому світу підспівують пісні гурту. У 1990 році «Мілі Ванілі» отримують найпрестижніші музичні нагороди «Гремі» та «American Music Awards». Вони досягли максимальних висот у шоу-бізнесі. Натовпи репортерів та шанувальників постійно переслідують цю пару. Це небувалий успіх. Із проданих платівок та концертів гурт заробляє шалені гроші. Утім, невдовзі продюсер гурту Франк Фаріан робить гучну заяву. Це сенсація. Виявляється, усі пісні було виконано під фонограму, а самі артисти не вимовили жодного слова власним голосом. Із зірок брехливі співаки перетворились на вигнанців. Їх почали ненавидіти та навіть переслідувати. Вони миттєво зникають з усіх музичних каналів і стають абсолютно нікому не потрібними. Вони всі актори колосальні. Чимось і хліб наш забирають. Ми актори, співаки, виходимо на сцену. Да. І ті аферисти, вони мають властивість і здатність, і талант входити в довіру у людей. Це теж Богом дарування.